Вітаю, в ефірі «Спортпідсумок». На другому місці завершив хмельницький «Сокіл» виступ у міжнародному турнірі з футзалу «Кубок Свободи». У матчі за перше місце він поступився івано-франківському «Урагану». До цього вигравши в львівської «Енергії» і в білоруської «Верзе». Тричі поцілив хмельницький «Сокіл» у ворота львівської «Енергії», розпочавши з перемоги боротьбу в міжнародному турнірі з футзалу «Кубок Свободи». Тоді в команді розповіли, спрацювали всім колективом. Одним із тих, хто вдало направив м'яч до сітки, був сьомий номер «Сокола» Руслан Шеремета. В кінці матчу вже хлопці, можливо, їхні підсіли, ми пішли в контратаку, забрали м'яч. Хорошо хлопці мене вивели один на один, хоча мені не вдалося конкретно забити, але я спонукав цьому, що мій партнер Падлюк Артур добив і вже в пусті ворота м'яч. У «Соколі» розповіли, з цього року тренуються за новою схемою, випробували її і на Кубку Свободи. Кажуть, вдалося не все. Ми трошки напрямок підготовки поміняли це все. І тому десь було дуже видно, що два хлопці, таке враження, хлопці не грали. Це суттєво, тому що стресова ситуація, і хлопці не могли ні по-старому, ні по-новому. У другий день турніру «Сокіл» зіграв товариський матч з покровською «Титан Зорею». Найбільше голів хмельничани забили в третій ігровий день у матчі з білоруським клубом «Верзе». М'ячем у сітку вони поцілили 9 разів, отримавши у відповідь лише 3 влучання. З «Верзе» використовували свою швидкість, свій характер молодий, своє прагнення. Одного гола хмельницькому «Соколу» було замало для перемоги в фіналі над івано-франківським «Ураганом». Матч закінчився з рахунком 2-1 на користь франківців. Задача стояла ще перед початком турніру обов'язково перемогти. Ще, можна сказати, двійна задача в мене господарі. Хлопці теж прийшли, всі були налаштовані. Мені здається, що ми трошки не серйозно вийшли на першу половину гри. Команда, суперник «Ураган» були більш настроєні. А вже коли по ходу проігруєш, вже починаєш в другому таймі нерві, хочеться вигравати. І другий тайм трошки видався кращим, але нам було цього замало. Івано-Франківський «Ураган» переможцем Кубку Свободи в Хмельницькому став вдруге. Та на легку гру в команді не розраховували. На четвертий день грати проти молодої команди, яка значно швидше за нас, тобто вже інша тактика в нас була на сьогоднішній матч. Є результат, це вдалося. Провели дуже хороший матч з гідним суперником, який постійно тиснув, змушував помилятися, але все ж таки кінцівка, нерви міцніші були нашої команди, тому перемога наша. В «Урагані» перемогу в Кубку Свободи з футзалу називають вдалим початком у підготовці до нового сезону. Хмельницький «Сокіл» вже збирається на наступні міжнародні змагання. У кінці серпня команда поїде до Польщі на турнір «Футзал Мастерс», де планує взяти медалі. Далі говоримо про регбі. В гості до нашої студії завітав президент Федерації регбі Хмельницької області Олег Плахотнюк. Вітаємо вас. Доброго дня. Почнемо з вдалого виступу ветеранів регбі. Отже, подільські вепри виграли Кубок України з регбі-7. Очікуваним був результат. Так, взагалі ці вихідні були дуже насиченими. На регбійні заходи у Хмельницькому проходило 2 таких заходи. В суботу ми почали з турніру ветеранського Кубок України серед ветеранських команд. Наша молодаща, можемо так сказати, ветеранська команда «Подільські вепри» обіграли всіх суперників і виграли цей кубок, до речі, другий рік поспіль. З ким було найважче грати? Найважче? Ну, в кожній грі ми робили по 3 спроби, по 3 рази заносили м'яч в заліковку суперників. Я думаю, що всі ігри були, в принципі, однакові. Перше було трошки важкувато проти команди «Одеси». От потім були львівські сили «Леви» і вирішальна гра була проти киян. Команда «Вітер» потужна, міцна, такі дуже кремезні хлопці, хоч вже і не дуже вони хлопці. Так, хлопці. Легких суперників не було. Легких не було, так. Ну, команда дуже відповідально підійшла до цього турніру. Ветерани готувалися, хоч вони вже і поважні, деякі з них дядьки вже, скажімо так, але тренувалися, готувалися, підготувалися добре. Як часто готувалися? От скільки було тренувань? Взагалі так,
Як підходили до цього? Ветерани тренуються 1-2 рази в тиждень, ну, по можливості. Деколи навіть спарингуються з нашою основною молодою командою. От. Ну, нормально, в них є кілька лідерів в команді, які тягнуть за собою команду. Ще декілька гравців не змогли прийняти участь там по якихось особистих причинах. Тобто ми могли зібрати навіть 35 гравців боєздатних, тобто можна було вистачити на дві команди навіть. Дуже приємній атмосфері пройшов третій тайм. Ще чим славляться ветеранські турніри, що це турніри більше, скажімо так, не, ну, вони офіційні, але товариський такий мають, такий товариський характер мають. От, головне, всі переможці після турніру, всі отримують подарунки, призи. Всі задоволені от, залишаються, да, так? Всі виграють, а чемпіон Хмельницький, ну знаєте як. Все одно от, приємно. Все одно приємно. Так, третій тайм дуже пройшов весело, така непринуждена атмосфера. Поспілкувалися, пригадали минулі якісь перемоги, баталії. От, було цікаво. Так, ще одна наша команда відзначилася на Кубку України з регбі-7 вже не на ветеранському. Так, маємо друге місце. Да, маємо. В неділю проходив Кубок України з регбі-7. Це вже олімпійський вид спорту віднедавна. І наша найкраща команда Поділля, обігравши всіх суперників, війшла в фінал, в якому, на жаль, ми поступилися. Нам трохи не вистачило часу, програли 17-12 Харківському Олімпу. Це команда чемпіон України багаторічний. І переможець Кубків України. От, власне, з Харківським Олімпом завжди такі запеклі протистояння, так, в нашої да, команди? Вже два роки ми маємо такого, вони мають, скажімо так, такого сильного супротивника в обличчі хмельницької команди. Тому що, скажімо так, в цьому році з'явилася інтрига в чемпіонаті з регбі-7, тому що до цього Олімп 8 років підряд вигравав без одного програшу. В цьому році Хмельницький обіграв, у Львові був тур, ми обіграли Олімп 13-10, і перед третім туром ніхто не знав, що, як воно там складеться. Але, ну, будемо об'єктивними, хмельницька команда є командою любителів, хлопці працюють, вчаться і ввечері по змозі приходять на тренування. Команда ж харківська, вона команда професійна, люди тренуються, працюють від того, що вони тренуються і грають в регбі. Тобто, ну, скажімо, трошки різні рівні підготовки, але ми сперечалися на рівних і скажу, що був шанс. Ми програвали 17-0, але в кінці здійснили дві спроби, 17-12. І якщо б взагалі фінальні змагання дуже часто проходять по трошки в іншій схемі. Регбі-7, від того, що регбі-7 грають 7 на 7 гравців на усе поле і грають по 7 минут тайм, на кілька матчів в день. Фінальні змагання дуже часто, фінал, ну, бо це ж вирішальний матч всього турніру, проходить по 10 минут. І від нашої федерації була така вимога, щоб зробити по 10 хвилин, тому що ми були впевнені у фізичній формі своїх хлопців і знали, що Харків підсаджується під кінець турніру, їм стає важче грати. От, до них команда вже більш возрастна. Вже вивчили команду, так? А? Вже вивчили команду, да. Знаєте, ми в кінці грати. Постійно додаємо. Перший тайм ми програємо, в другому ми виграємо. Це вже... В кожного своя тактика, да. Так? От. І, ну, всі були проти, нам не дали цього зробити, бо всі, скажімо, симпатизують Харкову, бо всі рахують, що Хмельницький – це вискочка, ми невелике місто, і там сам, той самий Київ, Одеса. Ну, ми їм отут стоїмо, розумієте, своїми виступами, своїми перемогами, своїми досягненнями. От, тому пішли на поводу у Харкова, зіграли 2 по 7. І скажу так, що якщо б ще хоча б хвилинки 2-3, я впевнений, що ми б ще одну спробу здійснили, бо б мінімум нічия, можливо, перемога. Могли надолужити, так? Так. І в цьому році Хмельницький, що перший раз за 8 років ми все-таки обіграли, це дуже приємно. І навіть харківський тренер до мене підійшов після тої гри, після фінальної гри, третьої, вже коли ми, ну, знову Харків став чемпіоном. Підійшов і так на вушу каже, тільки нікому не кажи, каже, ми сьогодні відскочили. Ось так. Я навіть не писав в цьому соцмережах, пообіцяв. Нам вже лише озвучили, це пройшло кілька місяців, да, вже можна про це говорити. Так, які ще змагання з регбі чекають на наших регбістів цього року? Да, значить, у нас ще кілька є змагань, наші дитячі змагання готують, наші дитячі команди готуються до змагань. Юнаки Мігунова, 2007 рік, 2004, 5, 6, 7 будуть боротися за медалі найвищого гатунку. Так само команда 99-2000 в регбі-7 претендує на бронзу, навіть срібло. Оцю команду готує Зазуля зараз, Богдан вернувся. Він з, ну,
вернувся на Хмельницький, скажем так. Вот. І нашу головну команду Поділля в регбі 15 чемпіонаті. Зараз ми виходимо там на фінішний спурт. Нас лишилося. Ми йдемо зараз без ПС-поразок, це західний дивізіон. Нам треба його виграти, щоб гарантовано пройти в півфінал. Лишилося дві гри з Соколом. Це наш такий завзятий суперник, так? Да, запеклий такий. Ми з ними постійно сперечаємось. В прошлому році, нагадаю, в матчах за в двобої за бронзові нагороди. В Харкові, у Львові ми програли 2 очки, але в Хмельницькому надолужили і обіграли Харків. Обіграємо Харків. Обіграли команду Сокол в Львів, там очок 15-20, тобто з таким з нормальним заділом. От, вони на нас такий, злі, да, вони хочуть реваншуватися, але ми в цьому році ставимо, і особисто я ставлю перед командою ще вищі завдання, тому що ми були в 15-16 році, ми були срібними призерами, бронзовими призерами. В цьому році я поставив перед командою задачу і ціль – це срібні медалі, друге місце в чемпіонаті. Це нам, я рахую, по силам. І об'єктивно нам треба робити крок вперед, і це буде суттєвий крок вперед. Тобто між другим і третім, дуже в регбі, дуже якби це велика праця команди всієї. І знаємо, на діток також цікавий проєкт у вас. Для діток готуються, так? Зможуть вони навчатися безкоштовно регбі. Так, розкажіть нам, будь ласка, так, що це за проєкт? Взагалі регбі славиться тим, що усі тренування в регбі безкоштовні. Ми повністю даємо змогу дітям приходити і насолоджуватись тренувальним процесом. Діти мають м'ячі, мають фішки, мають там інше знаряддя, мають тренерів, от, мають ще досуг і після тренувань. Тобто ми робимо це не просто як тренувальний процес і команда, ми робимо з них сім'ю, ми зробимо з них настоящих чоловіків. Цю програму написав Олександр Мігунов, наш ведучий тренер, наш головний тренер нашої команди, ведучий з тренерів дитячих. От, це є там така педагогічна робота ціла. От, і ми її коригуючись, скажімо, зараз створили такий департамент регбі. Це колишні і діючі гравці регбі, які мають бажання і змогу допомагати розвитку дитячого регбі. От, створили такий департамент, зараз йде процес обговорення, ставимо цілі, ставимо короткочасні цілі там, на півроку, потім на 3, на 5 років вперед. Набрали кілька молодих тренерів, хлопці, які закінчили якраз навчання, мають освіту, от, хочуть в цьому плані розвиватися. Ми їх там трошки там промотивуємо, простимулюємо, дамо їм місця, де можна буде тренувати, допоможемо з цим, допоможемо набрати дітей. Ну, а так як навчання і тренування безкоштовне, я думаю, що вони наберуть нормальні групи і скоро, досить скоро ми отримаємо чемпіонат Хмельницького серед дітей. Наприклад, там по якомусь року, там 2000, там, наприклад, 5-6. От, ну і це така собі спартакіада. І це, я думаю, що це вже буде такий суттєвий, якісний крок вперед. Тож будемо чекати. Я вам дякую за розмову і будемо чекати на нові перемоги, на нові медалі від наших регбістів. Дякую вам за розмову. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про регбі. В гості до нашої студії завітав президент Федерації регбі Хмельницької області Олег Плохотнюк. А ми зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!